Все, що тут відбувається, це справді революційні атрибути. Написи на пам'ятнику Сергію Павловичу Корольову, барикади перед входом до обласної державної адміністрації і символіка, яка відображає революційні настрої людей і всіх на вустах варварське ставлення силовиків у Києві до тих, хто виборює наше майбутнє. Власне, тут треба. Ліквідірують. Я сама поудирала вся. А зараз, що образується, поживемо, увидимо. У нас все впереді. Не. Я так переживаю. Я їздила пару разів в Київ з сином. Ви не я горжуся ними. З тими хлопцями, як мені жалко тих дітей, які погибли. Тут. Саме зараз моя функція охороняти цю скриньку з пожертвами. Так. А ми ще не проголосували, почуття, в чому ви? Нам треба, ми повернулися, іде, я перепрошую, ідеме, ми іде демократичним до шляхом до повернення змін, формування порядку денного, до повалення цього бандитського режиму. Після цього режиму. Нам треба це, поставити ну, на голосування. Добре. Тут ми також поспілкувалися із окремими депутатами Житомирської міської ради, і, зокрема, з депутатом мажоритарником Олегом Малиновським, і почули його думку. Історія повертається, і якщо подивитись на революцію 17-го року, коли більшовики прийшли до влади, то предпосилками для цього були верхи не могли, чи не могли, а низи не хотіли. Зараз, на сьогоднішній день, партія регіонів повністю себе прогнила наскрізь. Я, як член партії 2010 року, ніяких владних структур не займав, ніяких посад не займав. Займався господарською діяльністю у своєму округу. Але хочу звернутись до наших житомирян, до свого округу, звернутися до людей, щоб не були байдужими. Тому що, що проходить зараз в Києві, в Україні, це дуже, дуже трагічно. Я хочу сказати, що люди, які дали команду стріляти, які винні в вбивствах людей, повинні бути покарані. Я це робив. Я вчора дав заяву на вихід з партії регіонів. Фракція, ви знаєте, Житомирська розпустилась. Я дуже радий, що сьогоднішня влада Житомирська перейшла на бок народу. У нас нема крові. У нас нема кровопролиття, тому я вважаю, що зараз від народних депутатів, які ще зараз в Києві приймають дуже, дуже серйозне рішення для нашого народу, вони повинні об'єднатись і вирішити, щоб кров не проливалась і щоб винні в цих вбивствах були поставлені на місце. Але разом з тим житомиряни і спостерігають за тим, як проходить сесія обласної ради і які питання тут розглядаються. Все це історія. Жахлива історія. Історія, яка заполонила всю Україну. І найгірше, і прикре, і з величезними людськими втратами. Від політиків багато залежить, бо їх обирає народ. І вони повинні про це пам'ятати, а не так, як було в Києві. Сісти на літак і дременути в іншу країну.